Баклажечка, баклажечку возьмите. Понял? Ну, некоторые не знают. Баклажечка. Ну. Без баклажки ты какашка. Ну. Пошли, синий. Давай, давай, давай. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому поєдинку у програмі недільного ігрового дня у сьомому турі турніру Street Football Challenge Київ. Дизайн Фасад зустрічається з Екліпсом. Це поєдинок дивізіону Gold, другого за силою дивізіону нашого турніру. І другий поєдинок поспіль проводить Екліпс. Буквально хвилин 10, можливо 15 паузи було в Екліпса після попереднього матчу. Ось такий календар, нічого не поробиш. І а врешті-решт у попередньому матчі Екліпс зустрічався із «Укргазвидобування», поступився з рахунком 2-4, хоча от дуже близькими були до камбеку. Представники Екліпса програли перший тайм 0-3, але другу половину зустрічі провели значно переконливіше, значно сміливіше і зуміли скоротити відставання до мінімуму. Однак своїми шансами команда не скористалася. Натомість суперник у заключній контратаці на останній хвилині все ж таки забив четвертий і остаточно вирішив долю матчу на користь саме «Укргазвидобування». Поглянемо, як тепер. Екліпс, уже провівши 40 хвилин у попередньому матчі, зарекомендує себе безпосередньо у зустрічі із «Дизайн Фасадом». І давайте до складів команд. Номінальні господарі «Дизайн Фасад» у синьо-білих кольорах. Отож, у воротах номер 90 Кирило Черепахін, по лівій гравці 10-й Євгеній Дроговоз, 19-й Андрій Жук, 23-й Сергій Завірюха, 77-й Олександр Косяко, 2-й Сергій Кукіль, номер 6-й капітан команди Олександр Поліщук, 69-й Володимир Шевчук, 9-й Олексій Шилов і 8-й Микола Щесюк. Екліпс натомість у наступному складі виходить на цю зустріч. У воротах Анатолій Євтушенко, по лівій гравці 42-й Ігор Верещак, 2-й Данило Денисюк, у маніжці Ілля Коваленко, 10-й Дмитро Косенко, 25-й Олександр Маєтний, 7-й Віталій Макарчук, без номера Дмитро Мишак, 17-й Сергій Румпа, 44-й Антон Семенов, 9-й Василь Сотниченко і у маніжці також Роман Філатов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер давайте безпосередньо до гри переходити. Дизайн Фасад у минулому турі попереднього вікенду здійснив, можна сказати, щось неможливе. Команда обіграла Євротехнобуд. При цьому здобула вольову перемогу, поступаючись у рахунку. На останніх хвилинах з рахунком 5-2 Дизайн Фасад все-таки завдав першої поразки лідеру дивізіону Євротехнобуд. І завдяки цій перемозі команда у синьо-білих кольорах піднялася на другу сходинку у турнірній таблиці, 11 балів після 5 зіграних матчів. І при цьому навіть певні перспективи на чемпіонство почали вимальовуватися. У Євротехнобуд, нагадаю, залишається 15 очок після 6 зіграних поєдинків. Тобто 4 очки переваги у ЄТБ над Дизайн Фасадом. Але при цьому ще гра у запасі залишається саме у сьогоднішніх номінальних господарів. Є шанс скоротити відставання до мінімуму, але при цьому, зважаючи на сьогоднішню перемогу «Укргазвидобування», Дизайн Фасад опустився на одну сходинку нижче, на третю позицію, оскільки «Укргазвидобування» набрав уже 12 очок. Щоправда, ця команда провела уже цілих 7 матчів. Ну а тим часом і забуває перший гол Дизайн Фасад. Отож, голом відзначається Микола Щесюк, а результативну передачу записує на свій рахунок Сергій Кукіль. Один-нуль. Дизайн Фасад починає все ж таки підтверджувати свій статус фаворита цього матчу. Екліпс, нагадаю, залишається на останній сходинці у дивізіоні Gold. Лише один бал в активі команди. Уже 5 поразок поспіль. Саме стільки нараховує серія. Невдала для команди у бірюзових кольорах. І, звісно, що у цьому матчі проти настільки потужного колективу, як Дизайн Фасад, буде вкрай складно перервати цю чорну смугу.
представникам «Екліпса», тим більше швидкий гол команда вже пропустила, і тим більше сьогодні вже один матч відіграли представники «Екліпса». Але поглянемо, все-таки характер у цієї команди є, і неодноразово у цьому сезоні «Екліпс» його демонстрував, і, зокрема, навіть попередній матч проти «Укргазвидобування» продемонстрував, що з характером усе в порядку, можливо, на якомусь другому диханні, за рахунок якихось морально-вольових якостей, але «Екліпс» зуміє щось нам продемонструвати і у цьому матчі, тим більше, що ще плюс один футболіст з'явився у цієї команди в порівнянні із попереднім матчем, зокрема, Дмитро Мишак. Він, зокрема, вже на останніх хвилинах попереднього поєдинку під'їхав, ну і, зрештою, порівнянні із партнерами, значно свіжіше повинен виглядати Мишак. Тут пробуває, зрештою, Володимир Шевчук. Євтушенко переводить м'яч на кутовий. Ще один матч, який уже сьогодні встиг відбутися. Безпосередньо у цьому дивізіоні тут чомусь абсолютно один був Жук. Жук значно вище пробиває, але от шанс був дуже хороший у Андрія Жука. Так от, ще один матч, який сьогодні вже відбувся, це протистояння Патріота та Тускул. І Патріот здобув перемогу з рахунком 3-1, хоча от на останніх хвилинах певні нерви були у жовто-чорних та їхніх уболівальників, оскільки ведучи 2-0, Патріоти примудрилися один гол пропустити наприкінці і досить гарячими були заключні хвилини, хоча у контратаці вже на останніх хвилинах Патріоту вдалося таки забити третій і зняти усі питання щодо переможця у цій зустрічі. І, до речі, от судячи з тих двох матчів, які ми вже побачили у дивізіоні «Голд» сьогодні, це не наче якийсь день камбеків, які не вдалися. От «Тускул» скоротив відставання до мінімуму, але пропустив на останніх хвилинах третій гол. І те ж саме стосується і «Екліпса». Близькими були до камбеку гравці у бірюзових футболках, але в одній з останніх контратак пропустили четвертий гол і поступилося «Укргазвидобування». Поглянемо, чи ця тенденція продовжиться. Зараз ще одна атака від дизайн-фасаду. Шевчук іде на Косякова. Косяков зупинив м'яч, а пробити чомусь не захотів. Євтушенко. Євтушенко проходить таке передача на партнера. Удар! І вдалося Шевчуку заблокувати цей постріл від Іллі Коваленка. Подача від кутового. Досить незвичний варіант розіграшу корнера у міні-футболі, але там на дальній стійці нікого не опинилося із номінальних гостей. Жук. Жук з лівої пробиває. Точнісінько у руки Євтушенку. Отож, перше порушення правил у нашому матчі. У пасиві саме дизайн фасаду. Коваленко обігрався у стіночку із Румпою. Знову Румпа з м'ячем. Таки проривається до штрафного майданчика суперники. Румпа Вічнавич виходить із Черепахіним. Затягнув з ударом Верещак. Верещак теж не пробиває. От, забракло якоїсь ініціативи. У завершальній стадії атаки забракло саме ініціативи і Верещаку, і Румпі. Декілька разів вже можна було встигнути пробити у тих ситуаціях, але жоден із гравців «Екліпса» чомусь не взяв відповідальність на себе. Косяков. Косяков під тиском змушений повертати назад на Андрія Жука. А ось іще одна контратака для «Екліпса». Сотниченко. Сотниченко зберігає м'яч у межах поля, але оптимальна можливість для удару уже була втрачена. І аут вдалося заробити. Маєтний. От будь-яку таку паузу із аутами, звісно, будуть використовувати сповна футболісти «Екліпса». Ми всі повинні розуміти, в якому становищі команда. Два поєдинки поспіль, до того ж, за доволі спекотної погоди. Це просто пекельне випробування, я би так сказав. Завірюха. Завірюха. Помиляється Завірюха, але з м'ячем залишається 23-й номер синьо-білих. Закидання вперед, і Поліщук не зміг зіграти головою. Але у Поліщука ще один шанс, пробиває Поліщук. І Євтушенко переводить м'яч на кутовий. Там випас людей.
Щасюк на Кукіля. Саме ця зв'язка спрацювала на четвертій хвилині, коли дизайн фасад вийшов вперед у рахунку. Ну а тут все ж таки засильна передача у виконанні Сергія Кукіля. Ну а тим часом уже майже половина першого тайму зіграна. Поки що лише один гол ми з вами побачили, і саме дизайн фасад зумів відзначитися, хоча у Екліпса були уже свої нагоди, щоб рахунок зрівняти. Поки що абсолютно не хлопчиками для биття виглядає Екліпс, і це безумовно подобається. Ну а тут порушення правил. 1-1 у нас за порушеннями правил. Чистий відбір м'яча від Румпи. Румпа! А тут Верещак. Верещак все ж таки не увімкнув максимальну швидкість. М'яч не наздогнав. Кукіля на Поліщука. Поліщук спробував віддати на Щасюка. Лишень аут вдалося зробити капітану дизайн фасад. Завірюха. Простріл! Як же тут не влучає. Микола Щасюк. Шикарна нагода подвоїти перевагу в рахунку, але Щасюк поки що дубль не оформлює у нашому матчі. Маєтний, помилка. Триває боротьба. І від Макарчука. М'яч виходить за межі поля. Микола Щасюк. Удар по воротах, рикошет і буде кутовий на користь команди у синьо-білих кольорах. Простріл, Євтушенко на місці. І Євтушенко сам втікає на чужу половину поля. Євтушенко! Передача на Сотниченка, дещо за сильний пас і... Зрештою, не встиг завдати повноцінного удару Сотниченко. Більше то саме від футболіста Екліпса. М'яч виходить за межі поля. Щасюк. Щасюк з лівої спроба пробити і черговий кутовий на користь дизайн фасаду. Там зіткнення за участю двох футболістів, Завірюхи та Маєтного. Потисли один одному руки. І на цьому завершили. Косенко розпочне позиційну атаку для Екліпса. Денисюк. Пас на хід і Завірюха перехоплює цю передачу. А Володимир Шевчук. Шевчук, певно, що віддавав пас. Це не було схоже на удар. Але передача зовсім не вдала від 69-го номера. Аут на користь Екліпса. Мишак нікуди не поспішає. Видивляється так партнерів, іначе вони знаходяться на відстані декілька сот метрів. Макарчук! Макарчук все ж таки не випереджає Черепахіна, який вчасно виходить з воріт. Шевчук знаходить Косякова. Косяков повертає на Шевчука. Жук. Жук помиляється. Косенко. Тим часом уже менше 6,5 хвилин залишається до завершення першої половини зустрічі. Олександр Косяков. Косяков не обігрує Макарчука і уже енний за ліком кутовий буде для дизайн фасаду. Так, безперечно, за рахунок і своєї свіжості, і свого класу, дизайн фасад ініціативою володіє. Напевно, все-таки більше моментів команда створює. Однак Екліпс, ще раз повторюся, на контратаках виглядає дуже пристойно. І свої шанси бірюзові також мали. Тут проста втрата м'яча для команди «Екліпс». Денисюк просто подарував м'яч супернику, спробувавши пробити ще з власної половини поля.
Денисюк грає на випередження. Макарчук. Макарчук не прошиває голкіпера. Черепахін, вкотре рятує свою команду. Володимир Шевчук. Шевчук не проходить Косенка. І більше того, від Шевчука м'яч виходить за межі поля. Жук. Жук з м'ячем. Шевчук. І тут засильна передача. Неточний удар у підсумку. Завершує цю позиційну атаку від Дизайн-Фасаду. Тут відбір м'яча від Жука. Косяков залишає на Шевчука. Шевчук під праву. Удар. Денисюк приймає на себе цей постріл. Передача на Жука. Той з лету пробиває. Який хороший удар. Стійка. На себе приймає цей удар у виконанні Жука. Шевчук. От починають нагнітати вже футболісти Дизайн-Фасаду в останні хвилини. Дійсно, під кінець тайму починають трішки фізично вже просідати представники Екліпса. Жук. Олексій Шилов. Шевчук. Під себе прибираєш. Пробиває Шевчук. Може бути добивання Косякової. Так. Все-таки перекидає він голкіпера і забиває другий гол для Дизайн-Фасаду. У цьому матчі і зрештою за 3,5 хвилини до кінця тайму беруть тайм-аут представники Екліпса. Відновлюється наша гра після хвилиної паузи, яку взяли футболісти Екліпса. Помітно було, що під кінець тайму все-таки почали просідати фізично гравці номінальних гостей. І в цілому це цілком зрозуміло. Ми вже неодноразово відзначили, що це другий поєдинок поспіль для цієї команди. Ну і звісно, якщо в дебюті ще вдавалося розганяти контратаки, то от останні хвилини перед тайм-аутом, перед голом, який забив Олександр Косяков, пройшли повністю під диктовку Дизайн-Фасаду, і навіть жодної контратаки ми адекватної не побачили від представників номінальних гостей. Ну і, власне, цей натиск продовжується. Зовсім незабаром у нас і перший тайм завершиться, але насправді 2,5 хвилини ще грати. Були шанси в Екліпса, щоб забити хоча б гол до перерви, але, на жаль, своїми моментами команда не скористалася. На жаль, саме в тому плані, що, звісно, до кінця зустрічі втома ще більше накопичиться, і там уже, якщо щось піде не за планом Дизайн-Фасаду, команда завжди може додати. Екліпс позбавлений такої можливості. І зараз, коли рахунок
0-2, коли вже потрібно щось намагатися вигадувати, спробувати додавати в атаці, сил для цього залишається зовсім мало. А тут і моменту у Щасюка. Коваленко зумів заблокувати цей постріл. Атака, тим не менш, продовжується другим темпом. Сотниченко за бокову лінію вибиває. Поліщук. Ще одна спроба, і прямісінько в дев'ятку влучає Поліщук. Шикарний гол від капітана дизайн-фасаду. Ну що ж, красивий гол забиває Олександр Поліщук, рахунок стає 3-0 і... Знову неначе якесь дежавю для Екліпса, оскільки у попередньому поєдинку, сьогоднішньому, команда поступалася 0-3 після першої половини зустрічі. 0-3 проти Укргазвидобування, але у другому таймі, коли команда ще була більш свіжою, вдалося навіть за повноцінний камбек спробувати зачепитися. І до цього камбеку, ще раз повторюся, Екліпс був дуже близьким. Верещак! Верещак по м'ячу не влучає. Прекрасна розрізна передача від Румпи. І, зрештою, заключна хвилина у першому таймі вже триває. Щасюк підбирає. Кукіль. Кукіль повз ворота. Маєтний. Поштовх у спину. І це фол. Отож, штрафний буде виконувати Маєтний. Румпа. Удар зовсім не виходить у 17-го номера. 30 секунд ще залишається у першому таймі. Завірюха. Завірюха. Пас не проходить на Щасюка. І шанс, можливо, чи не на останню атаку. Семенов, Верещак назад повертає на Маєтного. Намагається уже довірно розіграти, але грає на випередження. Кукель, атака, Щасюк обігрує воротаря і забиває ще один гол. 4-0 стає рахунок і знову спрацьовує ця ж зв'язка. Кукель віддає, Щасюк забиває. Уже другий гол для Щасюка у нашому матчі. За 9 секунд до завершення першого тайму робить він рахунок 4-0 на користь дизайн-фасаду. Маєтний. Румпа. Маєтний. І на цьому час вичерпано у першому таймі. 4-0. Дизайн фасад попереду. На той площадке побегай. На той.
Розпочинається другий тайм у поєдинку сьомого туру у дивізіоні Gold. Дизайн Фасад проти Екліпса. І вкотре ми з вами наголошуємо на тому, що Екліпса – це другий поєдинок поспіль. І цього разу, після такої паузи, після попереднього матчу, Екліпс непогано розпочинав. Так, пропустили швидкий гол від Миколи Щасюка, але на контратаках створювали достатньо, щоб відігратися. Однак до кінця тайму сил уже не вистачило. І тут навіть статистику забитих м'ячів можна підняти. Починаючи із 17-ї хвилини, пропустили 3 голи за заключені декілька хвилин. Наприкінці тайму футболісти Екліпса, і зрештою зараз перевага Дизайн Фасаду уже більш ніж значна – 4-0. За такого рахунку, і беручи до уваги, звісно, що другий матч поспіль для Екліпса, навіть спробувати навіть відновити інтригу буде занадто складно. Та не дай пас на Вовчика. Олександр Косяков, Олександр Поліщук та Микола Щасюк ще забили наприкінці тайму. Щасюк має дубль, і, до речі, обидва рази він забивав саме з передач Сергія Кукіля, у якого дві результативні передачі. Ну і поглянемо, що все ж таки зможе запропонувати Екліпс, уже знесилений Екліпс, значно більш свіжому Дизайн Фасаду. У будь-якому разі перемога у цьому матчі поверне Дизайн Фасад на другу сходинку після перемоги Укргазвидобування саме над тим же Екліпсом. Ну і, звісно, дозволить на відстань одного балу наблизитися до лідера дивізіону Gold Євротехнобут. Ну і, звісно, притримати так Євротехнобут на такій мінімальній дистанції від себе зуміли саме футболісти Дизайн Фасаду. Нагадаю, в попередньому турі вони обіграли ЄТБ, і це була перша втрата очок Євротехнобут. До того було 5 перемог у 5 матчах. Аж ось, зрештою, Дизайн Фасад переміг, до того ж це була вольова перемога. А тут, ви подивіться, забиває Шевчук, так. Так, 5-0 рахунок стає. Ну і вимагають перегляду відеоповтору футболісти Екліпса. Так, ну і Анатолій Євтушенко, голкіпер Екліпса, лишень підтверджує, що Шевчук забиває гол. Гол красивий, перекинув він так елегантно голкіпера, і м'яч таки влучив у каркас, але вже за лінію воріт, у внутрішній каркас. Своїм шансом відповідає Екліпс. Макарчук, 2 поспіль удари і 2 поспіль сейви від Черепахіна. Отож, свою перевагу вже до розгромної доводять футболісти Дизайн Фасаду. І, в принципі, цього справді можна було чекати. Зважаючи на усі фактори, які супроводжують цей матч. Порушення правил з боку Денисюка. Перший фол для Екліпса у другому таймі. 1-1 у нас за фолами по перерві за ті 4 хвилини, які команди вже відіграли. Денисюк розганяє атаку для своєї команди. Так, м'яч влучає у руку Шевчуку, і це, відповідно, другий фол для... Другий фол у пасиві Дизайн Фасаду. Косенко у розріз віддавав хороший за задумом пас, і Сотниченко зовсім трішечки не встиг. Поліщук знаходить Щасюка. Щасюк розвертається і звільняється з-під опіки Сотниченка. Щасюк з гостроку та пробиває. Але шансів на успіх з такої позиції дійсно було занадто мало. Сотниченко. Денисюк. Не в ту зону зовсім відкривався Макарчук, куди віддавав свій пас футболіст Екліпса. Поліщук. Знову з м'ячем капітан Дизайн Фасаду. Завірюха.
Щасюк дещо задалеко м'яч від себе відпустив, і цим відразу скористалися гравці Екліпса Макарчук. Макарчук напроходить пас на дальню стійку, де уже чатував Денисюк. Косенко перекушує наступну контратаку від дизайн фасаду, але сам же й помиляється, даруючи м'яч суперникам. Вихід 2 в 2 і Косенко. Косенко знову зумів все ж таки перервати контрнаступ. І наступний фол уже від дизайн фасаду, третій за ліком. Три фоли було у синьо-білих у першому таймі. А тут буквально за 6 хвилин по перерві теж три фоли. І пробиває натомість Денисюк. Черепахін уже неодноразово рятував свою команду у цьому матчі. Як на мене, щонайменше на один гол, а може і на два. Екліпс уже точно напрацював. Тут іще один фол. Четверте порушення правил для дизайн фасаду. Так, ну і можливо в цьому і є якийсь шанс для Екліпса. Настільки часто правила порушують синьо-білі, що можна спробувати зачепитися за якийсь результат у цьому матчі саме за рахунок 10-метрових ударів. Моменти з гри також виникають. Головне – це реалізація. Косенко зі штрафного пробиває, Черепахін знову рятує. А тут Косенко дарує м'яч Поліщуку. Поліщук обходить Косенка. Завірюха. Дещо втрачається темп цієї контратаки. Щасюк, Щасюк віддає на Поліщука. І Поліщук замість того, щоб пробити самотужки, вирішив ще відіграти на партнера, який взагалі в ідеальній позиції перед порожніми практично воротами перебував. Але Євтушенко перервав цей пас. Отож, 8 хвилин команди зіграли у другому таймі. Ще один гол ми з вами побачили. Красивий гол після сольного проходу від Володимира Шевчука. І наразі, справді, розгромною є перевага дизайн фасаду, але Екліпс бореться до честі команди бірюзові. Справді, щонайменше на гол чи два точно вже награли. Якби це сталося, якби не ось той провал наприкінці першого тайму, коли команда вже відверто підсіла, могли би навіть за якісь очки боротися у цьому матчі, якби все склалося, якби всі зірки зійшлися для Екліпса. Але поки про це говорити занадто рано. Завірюха пробиває, Завірюха. Євтушенко не ризикнув фіксувати м'яч у руках, перевів на кутовий. Косяков відразу після виходу на заміну втрачає м'яч у цій ситуації. Румпа не зумів зберегти м'яч у межах поля. Разом з тим і втратив шанс на перспективну контратаку. Заміна четвірки польових гравців відбулася у дизайн фасаду. Шевчук, Шилов. А Шевчук забиває. Шевчук забиває ще один красивий гол. Шість-нуль стає рахунок, і, ну, і, звісно, тепер уже ні про який камбек, ні про яку інтригу мова уже не вестиметься у цьому матчі. А от Шевчук дійсно два голи сьогодні забив, як і Микола Щасюк, але наскільки ж красивими виходять ці два голи. Один після сольного проходу із завершенням у вигляді елегантного парашутика, а тут потужний гарматний удар за меж штрафного, точнісінько у дев'ятку, досить багатим. А виходить у нас цей поєдинок на красиві забиті м'ячі. Окремо також можна ще виділити гол капітана Олександра Поліщука наприкінці першого тайму. Він також у дев'ятку поцілив після розіграшу кутового. Тому, зрештою, якщо дизайн фасад і забиває у цьому матчі, то переважно красиві голи. Косяков у центр зміщується. Залишає м'яч на Шевчука, той обігрує Румпу практично без супротива. І Косяков забиває тепер з передачі Шевчука, який до двох голів додає ще й результативну передачу на 31-й хвилині. Схоже, Екліпс точно розвалюється. І відповідно 7-0 стає рахунок.
Косяков у свою чергу також оформлює дубль, як і Володимир Шевчук, як і Микола Щасюк. Ну а тепер потрібно спробувати Екліпсу, якби це не було важко фізично, дограти цей матч у своє задоволення. І за 9 хвилин до кінця цієї зустрічі Екліпс бере ще одну хвилину паузу, тайм-аут для номінальних гостей. Відновлюється наш поєдинок. Забирає між рук Кирило Черепахін після прострілу у виконанні Дмитра Косенка. Кукіль. Кукіль, до речі, також, як і багато хто у складі його команди, має дубль. Щоправда, дубль із результативних передач. Косенко. Косенко віддає на Макарчука. Удар! І ще один нереалізований шанс для Екліпса. От скільки вже було моментів Екліпса. Звісно, за рахунку 7-0 якось. І незручно говорити про те, що Екліпс, якби реалізував усі свої шанси, то міг би претендувати хоча б на нічию. Але, справді, рахунок то хоча б не був розгромним. Це очевидно, якби Екліпс реалізовував свої шанси. І, знову ж таки, це абсолютно вказує на якийсь характер команди. На те, що навіть за рахунку 7-0, навіть на межі фізичного виснаження, граючи другий поєдинок поспіль за такої спеки, команда все одно не зупиняється і продовжує ці моменти створювати. Так, є брак реалізації, але, ну що ж, і таке буває, в принципі. Скочи, скочи хтось один. Кукіль. Закриває м'яч корпусом, Кукіль. Щасюк веде передачу на Кукіля. Знову ось це, так би мовити, солодка парочка. Два голи, нагадаю, Щасюк забив саме з передач Кукіля. Ну а тут фол. Друге порушення правил у пасиві Екліпса по перерві. До речі, от дизайн фасад трішки із порушеннями правил заспокоївся. Після того, як команда 4 рази сфолила, ще до середини тайму, відтоді ще жодного порушення правил не було. Відповідні висновки синьо-білі зробили. Завірюха пробуває після скидки від Поліщука. І вдається заробити ще аут зовсім близько від кутової позначки. Сьогодні ще один матч повинен відбутися у дивізіоні Gold в рамках 7-го туру. Для тих, хто стежить за нашою онлайн-трансляцією, цей матч закриватиме програму сьогоднішнього ігрового дня. О 17:50 за розкладом повинен розпочатися двобій за участю White City та Ріпа і Ко. Ріпа і Ко знаходиться зовсім неподалік від дизайн-фасаду. Ну і, звісно, також за певних обставин може претендувати на медалі у золотій лізі. Ще один фол, і це п'яте порушення правил у пасиві дизайн-фасаду. А грати то ще цілих 6 хвилин. Можливо, хоч таким чином Екліпс все-таки отримає шанс на 10-метровий і заб'є хоча б гол престижу. Команда Дмитра Косенка точно заслужила на той же гол престижу, а то й 2, і 3. Косенко. Косенко пробиває. Там зачепив м'яч головою Кукіль. І, відповідно, буде кутовий на користь команди у бірюзових футболках. Сотниченко не дає йому пробити Щасюк. Але з м'ячем залишається Екліпс. Денисюк. Сотниченко, один дотик, проходить стіночка, і Макарчук. Макарчук пробуває повз ворота, хоча от уся комбінація заслуговує на аплодисменти навіть.
Поліщук. По флангу віддає за сильний пас. Тут уже помітно, що втомилися і футболісти дизайн фасаду, хоча для них це перший і останній матч за сьогодні на нашому турнірі. Черепахін. Черепахін розганяє контратаку. Тягне м'яч сам. 3-2 вихід. Черепахін все-таки не ризикує йти аж занадто вперед, але Щасюк. Щасюк все-таки отримує шанс, але двох спроб Миколі Щасюку забракло, щоб переграти Євтушенка і оформити хет-трик. Щасюк не обігрує Косенка. Косенко у спину віддає Василю Сотниченку і тим часом тайм-аут за 4 хвилини та 42 секунди до кінця матчу бере дизайн фасад. Отож, за такого рахунку навіть у 5 польових вирішили пограти футболісти дизайн фасаду, відпрацювати цей елемент. Виходить таке собі тренування із підвищеною відповідальністю. Черепахін ось уже зустрічається з м'ячем біля лицевої лінії і ще приблизно 4 хвилини залишається грати командам. М'яч тримається зараз дуже добре у дизайн фасаду. Власне, для цього, щоб провести таке налаштування і було взято тайм-аут. Шевчук п'ятою на Косякова. Косяков у центр зміщується. Косяков, Жук на дальню. Черепахін! Черепахін як там не забиває! Шикарна нагода для Черепахіна. Навіть виступаючи на позиції голкіпера, не відзначитися голом. Голом, який міг стати уже 8-м для дизайн фасаду у цій зустрічі. Так, Черепахін уже переходить на чужу половину поля. Жук, Шевчук, Шилов, Андрій Жук з м'ячем, Косяков. Досить непогано м'яч рухався у футболістів дизайн фасаду, але в простій ситуації Косяков випустив м'яч за бокову лінію. Румпа. Контратаку організовує для Екліпса, але Денисюк все ж таки завчасно зупинився, не пішов на м'яч. І знову усією командою на чужій половині поля футболісти дизайн фасаду. Шевчук, Шилов, Жук у центр, Шевчук, Шилов. Знову цей трикутник, навіть порядок передач не змінювали футболісти дизайн фасаду. Шевчук. Шевчук підключає Косякова. Косяков зміщиться у центр. Косяков на Черепахіна. Таки хочуть вивести Черепахіна на результативний удар партнера по команді. Але цього разу удар від Черепахіна заблокований. Жук влучає у Маєтного. І тут аут вдається зробити Денисюку. Денисюк на порожній уже віддавав, але Жук у підкаті перервав пас у напрямку Румпи. Навіть за рахунку 7-0 не вимикаються із боротьби футболісти дизайн фасаду. Непомітно навіть і тіні якоїсь розслабленості.
Євтушенко також уже переходить на чужу половину поля. Така собі дуель двох голкіперів. Хто заб'є першим? А Черепахін отримає нагоду. Ні, Євтушенко все-таки ще у центрі поля зумів перехопити цей удар у виконанні Черепахіна. Денисюк з гострого кута. Маєтний ще один шанс. І все-таки удар за слабкий виходить. Черепахін спробував знову скористатися відсутністю Євтушенка у рамці. Але знову удар не виходить у голкіпера. Дизайн фасаду. Денисюк. Не проходить передача на румпу. Косяков обігрує Коваленка. Зберігає м'яч в межах поля, але не для себе. Маєтний. Ні, Маєтний не випускає за лицеву лінію, хоча все ж таки Маєтний до кінця відпрацював. Ну що ж, і заключна хвилина чистого часу у нас уже розпочинається. Щесюк тепер п'ятим польовим пограє, змінюючи Черепахіна. І пробиває. Щесюк щує духу. М'яч летить над поперечиною. Денисюк не випустив м'яч за бокову лінію. Денисюк. Денисюк, ви подивіться, пробиває рабоною. І у стійку влучає Денисюк, а міг би ще один шедевр статися у нашому матчі. Мишак. Удар заблоковано. Денисюк. На Мишака. Ну, буде гол престижу чи ні? Ні, не дають пробити Дмитру Мишаку. Так, і, можливо, остання атака від дизайн-фасаду. Ні, помиляється Косяков при переведенні на протилежний фланг. І чи буде гол престижу? Менше 10 секунд. Коваленко не переграє Жука. І ще Сюк ще рятує свою команду після удару від Мишака. Ну і, власне, на цьому все. Час вичерпано. І з рахунком 7-0 дизайн-фасад здобуває переконливу перемогу. Але за характер, за бійцівські якості, за всі ті моменти, який екліп створив біля воріт суперника. Ми однозначно дякуємо команді Дмитра Косенка. І тим часом дизайн-фасад набирає 14 балів і повертається на другу сходинку у турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.